Ну, безперечно, це день, який назавжди у життя війшов. Ну, це ми таку урочистість таку відзначаємо, але тоді у залі панувала і така напружена обстановка. Напружена чому? Тому що приймався акт незалежності. Це було два варіанти акту незалежності. Сили ліві пропонували довгий акт такий із багатьох статей, що там можна було уклинити різні, так би мовити, нюанси. Ось. І це, безперечно, загальмувало би. І короткий варіант підготував Левко Лук'яненко і ще із депутатом Верховної Ради Союзу, який і став основою цієї історичної події. Зрештою, логіка перемогла. І що, так би мовити, ну, дивує до цього часу, що за документ проголосували і багато комуністів. Тоді на три чверті Верховна Рада складалася із членів КПРС. Зрештою, перемогла логіка, розум і відповідальність перед народом України. І акт був проголосований конституційною більшістю і прийнятий. Тоді перед Верховною Радою було море людей. Після того, як ми проголосували, ми вийшли до людей. От, люди кидали під ноги квіти, от, дарували квіти депутатам. І це була дійсно радість для всіх.